Дівчата, мене звати Іра, і я ділитимусь з вами секретами краси саме у цьому блозі. А чи знали ви, що така методика фарбування, як омбре, перемістилася з нашого волосся на наше обличчя? Так, вам не почулося, тепер цю методику використовують саме мейкапери. Як вона виглядає саме на наших повіках, покажу вам сьогодні. Для тих, хто не зовсім розуміє, що я саме робитиму, макіяж омбре на наших повіках виглядатиме саме ось так. Для початку підфарбовуємо наші очі чорним олівцем, розтушовуємо, аби їх увиразнити. Розпочинаємо з профарбовування стрілки ось таким зеленим олівцем. Її потрібно промалювати через усю повіку. І для того, аби стрілка не виглядала як кардіограма серця, для початку варто розставити невеличкі точки, а потім їх з'єднати. Верхню повіку ми вже зафарбували зеленим олівцем, тепер зафарбовуємо нижню. Під чорним олівцем зразу знизу фарбуємо зеленим тонесеньку стрілочку, яка трішечки виходить за межі повіки. Отож, наступний етап в нашому мейкапі – це використання ось таких рідких тіней. Вони у нас сірого кольору. До речі, вони дуже зручні в нанесенні завдяки їхній текстурі. Вона дуже легко лягає на шкіру. Такими тінями сірого кольору ми зафарбовуємо трикутничок, який ми утворили за допомогою зеленого олівця. Ми добилися бажаного результату. Саме з таким макіяжем можна запросто вирушати на побачення. А я зустрінуся з вами саме у цьому блозі.